Росія використовує окуповану Запорізьку атомну електростанцію та території Білорусі для продовження тактики ядерного шантажу, заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він розповів, що окупаційна влада не забезпечує низку норм і стандартів ядерної безпеки на ЗАЕС, розміщує там озброєння та здійснює обстріли з території та по території Запорізької атомної електростанції. Так само є елементом шантажу і заяви про можливе розміщення ядерної зброї на території Білорусі, вважає представник Міністерства оборони України Андрій Юсов. І Григорій Плачко, голова Державної інспекції ядерного регулювання у 2017-2021 роках. Вітаємо вас. Вітаю вас. Ну, до речі, є кілька, ну, не знаю, позитивних, напевно, заяв все ж таки від Альянсу Північно-Атлантичного. Там, зокрема, зазначили, що ситуація навколо ЗАЕС пришвидшить, ну, інтеграцію України в НАТО. І в той же час в НАТО зазначили, що в разі якогось такої, знаєте, надзвичайної ситуації, не дай Боже, не будемо там навіть щось собі уявляти на ЗАЕС, то у НАТО є якийсь там свій план дій. По-перше, що за план може бути в НАТО? По-друге, чи не варто було би після підриву росіянами Каховської ГЕС якось працювати на упередження? Ну, дивіться, я думаю, що в кожної країни є план дій щодо ситуації якоїсь непроектної або запроектної аварії на атомних електростанціях, тому що і багато атомних енергоблоків є і в Європейському Союзі, і на території членів НАТО. Тому я думаю, що це є такий аварійний план щодо дій, якщо щось піде не так, не дай Боже, на Запорізькій атомній електростанції, тому що приклади вони є. На жаль, в історії людства це і 86-й рік, Чорнобильська катастрофа, і є ось цей досвід ліквідації таких аварій великих, і є досвід ліквідації на аварії на АЕС Фукусіма Даїчі. Тому я думаю, що в європейських країнах і в країнах НАТО є аварійні плани дій щодо непроектних або запроектних подій на атомних електростанціях. Рафаель Гроссі нещодавно знову відвідав ЗАЕС і, ну, знову закликав росіян, щоб ті не влаштовували там військову базу, звільнили і так далі. Усі ці заклики, ну, це вже ж не перший раз це відбувається. І ми бачимо, що, ну, це не працює. Що потрібно такого зробити, як подіяти на росіян, щоб все-таки це спрацювало? Чи це, ну, просто неможливо, враховуючи, які вони навіжені? Ну, на жаль, на сьогоднішній день якось повпливати на Російську Федерацію, окрім перемовин, неможливо. Є інформація, що пан Гроссі вже на цій неділі планує відвідати Москву, де буде вести перемовини, я думаю, що все-таки щодо переведення в стан холодного зупину п'ятого енергоблоку, а також буде намагатись домовитись щодо якоїсь безпекової зони навкруги Запорізької атомної електростанції, тому що дійсно атомні електростанції, вони не проєктуються для введення військових дій або на самій станції, або поблизу неї. Тому я думаю, що він буде обговорювати такі безпекові питання. Він пересвідчився в рівні води і в можливості охолоджувати 6 атомних енергоблоків. Тому я думаю, що буде прямувати до країни-окупанта, щоб домовлятися про більш безпековий стан на Запорізькій атомній електростанції. Що ж, пане Григорію, дякуємо вам. Григорій Плачко, голова Державної інспекції ядерного регулювання 17-21 років, був разом із нами, говорили про ситуацію на ЗАЕС.